Аліна займається малюванням вже третій рік, але бойову гільзу розфарбовує вперше в житті. Дівчинка каже, що хоче якнайшвидше таким неприємним речам надати квіткового та яскравого оформлення. Я хотіла зробити тут квіти. І з другої сторони теж такі червоного кольору, гарячих кольорів. Вони тут більше як яркі такі червоні квіти, на такому фоні буде дуже гарно. Пані Ольга додає, що до такого майстер-класу свою ученицю залучила не випадково. Адже під час розмальовування речей з війни відбувається глибше усвідомлення значення миру. Ми цим несемо тільки добро в світ і хочеться так, щоб тим, що ми будемо робити, творити, нести добро, то цим мистецтвом ми будемо рятувати світ і буде не так все страшно. Ящики з-під патронів, бойові гільзи, гранатомети – все це руки понад 70 майстрів з усієї України перетворили на витвори мистецтва. Ідею надання речам війни арт-оформлення виносив та реалізував боєць добровольчого полку особливого призначення «Київ» Павло Ротар, який особисто в Житомирі і представляв проект «Військово-польовий арт». У мене є така лінія дитячих іграшок, можете бачити, от саме дитячі іграшки. Це з ящика від патронів. Власне, суть виставки в тому, щоб показати, що життя воно скрізь, що воно перебувається через жахи війни. І показати от той весь ліризм нашого українського мистецтва і як воно все-таки робить людяним все, незважаючи на те, що воно здавалося б десь щось несло смерть. А от ми все-таки українці можемо показати, що ми в усьому ці прояви життя знаходимо. Реалізація та збереження військових речей через мистецтво, хоч здається і неприродним, втім є дуже важливою арт-практикою, кажуть психологи. Таке власноручне перетворення смертоносних уламків війни допомагає людям полегшити своє внутрішнє напруження та страх, а бійцям трансформувати пережите в спогади. Сама зброя, вона холодна, хоча є гарячі спогади, травматичні спогади. Зброя, яка розписана, вона є теплою, тому що на війні у багатьох хлопців сформувалися позитивні традиції, позитивні звички, є свої свята, які вони відзначають. Є свої якісь традиції, які вони несуть у сім'ю. І коли ми наносимо традиційний український код, код української культури, який зашифрований у вишивці, у ткацтві, у гончарстві, у мотанкарстві, ми наносимо отой позитив життєстверний, що ми вміємо трансформувати свій травматичний досвід в позитив, в автобіографічну пам'ять і в те, чого ми можемо навчити інших. Культурно-мистецький проект «Військово-польовий арт» починає свою мандрівку Україною з Житомира. В обласному центрі виставка військових артефактів перебуватиме до 27 вересня в приміщенні Дому української культури. Відвідати її може кожен бажаючий.